Перед тим, як розпочати засідання чергової сесії Ужгородської міської ради, головуючий Богдан Андрієв озвучив пропозицію провести обговорення депутатських комісій щодо виділення додаткових коштів у розмірі 100 тисяч гривень для місцевого водоканалу. Чергова сума потрібна для підприємства, аби розрахуватися за спожиту електроенергію. І вже за традицією депутати пішли на зустріч водоканалу та підтвердили без критичних зауважень виділення коштів. Є необхідність для того, щоб безперебійно працювала система водопостачання і водовідведення в місті, необхідно виділити додатково 500 тисяч гривень на покриття різниці в тарифах за спожиту електроенергію. Далі ж державним гімном України депутати відкрили засідання. І хоч питань порядку денного назбиралось аж біля півсотні, сесія вирішила розглянути в першу чергу питання, пов'язане із передачею будинковий комітет трьох ужгородських гуртожитків. Це стало першим кроком на шляху до приватизації своїх помешкань ужгородцями, які із спеціально підготовленими плакатами прийшли до сесійної зали. Нема жодних перепон від депутатського корпусу щодо підтримки вас за ваші законні права щодо приватизації житла цього, де ви зараз проживаєте. Голосувати за проекти рішень порядку денного депутати розпочали майже без дискусій та критичних зауважень. Так було, допоки не дійшла черга, пов'язана із земельними питаннями. Зокрема, жваву дискусію викликав проект щодо надання дозволу та розробку проектів землеустрою на відведення земельних ділянок. Зокрема, це стосувалося і учасників АТО. Як і попереднього разу при розгляді даного питання, так і тепер депутат Михайло Чурило просив сесію знову відкласти це питання на довивчення. На що не був згідний присутній ужгородський керівник учасників АТО. Ще раз повторюсь, з мене комісія виїжджала туди. Там немає ніяких заперечень з боку земельної комісії, з боку архітектури. Воно відповідає містобудівній документації. Чому доки будемо бавитися? Цікаві питання, де учасники бойових дій, при тому, що це інвалід війни третьої групи, де вони знаходять цікаві земельні ділянки, це все має йти на аукціон. Де є земельні ділянки, наприклад, Саксаганського, там ще треба було ще людям доплачувати за те, що вони погодилися брати там земельні ділянки, бо там нічого немає, то ви пропускаєте спокійно, ну як так може бути? Та незважаючи на заклики учасника АТО, врешті-решт вирішити це питання депутати знову відклали його на довивчення, що у свою чергу викликало єдине питання – навіщо? Хлопцям, які насправді воювали, захищали Луганський аеропорт, Донецький, ви знімаєте один, другий, третій раз на довивчення. Людям, які наближені до влади, попадають в обслугу влади, ви надаєте без будь-яких проблем, при тому, що навіть немає посвідчення учасника бойових дій. Врешті, як розпочали, так і закінчили. Депутати погодили продаж ряд комунальних приміщень житлового та комерційного характеру. Зокрема, сесія надала дозвіл на продаж майже 2000 квадратних метрів архітектурного комплексу будівлі «Червона Ружа» на площі Курятовича. Варто додати, що приватизувати 17 квадратних метрів майстерні одного із ужгородських художників депутати за ініціативи головуючого змогли тільки з другої спроби.